викликів у нас буде дуже багато після війни. А з військовими це зовсім інше. Там ти можеш не дуже часто розмовляти про Бога з ними, а просто за чашкою кави ти сидиш і розмовляєш на інші теми. Ти їздиш по підрозділах, де немає дуже часто церков, де ти не маєш можливості в церкві молитися, і ти молишся в різних приміщеннях, працюють на те, щоб мир і перемога настали у нашій державі. Військові вони є приклад того, що вони проявляють свою любов тим, що віддають своє життя за інших. Ми велику ціну платимо за нашу свободу, та це ціна людських життів, яке є безцінне. Отже, Андрію, чому ви вирішили стати військовим капеланом? Я став військовим капеланом, тому що знайомий священник, який вже був капеланом у прикордонному загоні, сказав, що є вакансія в нашій військовій частині, що чи не хочу я трошки поміняти своє життя. Ну, я це зробив, став на посаду. Я спочатку як цивільний працівник Збройних сил України, і потім підписав контракт уже із Збройними силами України. Тому це, кажу, дякуючи моїм товаришам, а з другої сторони, це було й бажання стати і працювати з військовими. Для вас особисто складно бути військовим капеланом? Адже відрізняється служба від цивільної роботи. Треба любити те, що ти робиш. Якщо ти цього хочеш і бажаєш, то в тебе все вийде. А чи відрізняються підходи до спілкування? Оскільки, наприклад, одна справа – спілкуватися з цивільними людьми, а зовсім інша – з військовими? Так, є трошки, але і то люди, але у мирному житті ти спілкуєшся десь в більшості з людьми, які практикують християнство, які ходять до церкви там і так далі. А з військовими це зовсім інше. Там ти можеш не дуже часто розмовляти про Бога з ними, а просто за чашкою кави ти сидиш і розмовляєш на інші теми, там, які вони задають, там, про футбол, там, про якісь там інші моменти. Тобто це, більшості розглядають капелана десь як психолога, можливо, так, щоб десь поміг, розрадив, десь щось сказав і так далі. Тобто, не обов'язково, що я з ними розмовляю про Бога, про церкву, про віру. А деколи просто саме спілкування з ними є. І їм вже від того краще і легше, що вони поспілкуються. Вони бачать, що я священник коло них, то і добре. Я стараюся доносити такі загальні ці християнські цінності до них і так далі. Тобто я нікого стараюся не насилувати в тому плані, щоб не нав'язувати їм щось робити. Я просто кажу, якщо не хочете брати там хрестик чи що, не беріть, якщо це вам не потрібно. А кому потрібно, той підійде, візьме там і буде слухати. А як самі військові? Не цураються, знаєте, бо є категорія людей, які закриваються в собі, переживають якісь білі, взагалі не хочуть ні з ким контактувати. З цим трошки так, на жаль, є те, що я бачу, трошки закритість є, але я розумію, тому що важко довіряти десь, важко їм довіритися, розкритися, але нормально ставлюся до того. Тобто це військові більшості самі стараються то все пережити, в собі переварити, то, що вони бачили, де вони були і так далі, що вони робили, вони стараються більше то все всередині. Ви вже за рік повномасштабної війни відпрацювали, скажімо, такі свої особисті, можливо, навички, секрети, так? От підходи саме, як діяти, скільки служба до повномасштабної війни і зараз вона відрізняється? Звичайно, бо тепер ми у часі війни, це зовсім інше, ти їздиш по підрозділах, де немає дуже часто церков, де ти не маєш можливості в церкві молитися, і ти молишся в різних приміщеннях, на складах, в хатах і так далі. І певно, що це відрізняється. Але так є у підходи в тому, що і там всюди є Бог. Оце є саме важливо, де би ти не був. І військові збираються, приходять на молитву, ти їм служиш. Ти їм служиш чи літургію, чи там просто молишся якийсь молебень, чи там службу за упокій, за ними панахиду молишся, за ними, за їхніми цими. Тобто, звичайно, є різниця, але це потрібно. Оскільки ви військовий капелан, але ви змінюєте весь час місця дислокації разом з військовими, чи звертається до вас і цивільне населення в тих місцях, де ви перебуваєте? В загальному ні, не звертаються, але рік тому було, пам'ятаю, що в одному з підрозділів ми освячували Пасху, то і цивільні приходили, бо священника не було, то
Ну, а для людей важливо, щоб свячена вода попала в той кошик, щоб свячене можна було йти додому і споживати ті пасхальні страви, так, тубулити. Але в більшості не звертаються. Але службу не правите також, так, в селах, наприклад? Якщо я є на підрозділі у тому, якщо є це неділя, то обов'язково я правлю службу, обов'язково. Це обов'язок священника в неділю і свято відслужити святу літургію і стараюся заохочувати, щоб і військові брали в ньому, в цьому участь у службі Божій. Вона не є довго, за годину часу ми справляємося і вони вже йдуть з Божим благословенням далі, працюють на те, щоб мир і перемога настали у нашій державі. Ви вже з військовими не один місяць, і вже навіть не один рік, вже знаєте, і друзі також серед них є для вас. Як вам дається от морально проживати весь біль, який ви бачите в них? Стараюся їм, кажу, десь підтримати словом найбільше, там, кажу, поговорити через розмову. І для мене особисто найважче було, це кажу, коли, кажу, почався цей контрнаступ, коли дуже багато було втрат. На жаль, і це важко було, бо навіть сьогодні, коли ти приїжджаєш у такі батальйони, як перший, другий і інші, які пройшли пекло війни, які втратили багатьох, це і їм важко, і тобі важко. Вони втратили побратимів, ти так само це все десь бачив. Можливо, не на 100%, а хоча б частинку того всього, і то є важко, бо ти розумієш, через що ті люди пройшли, і це справді, це... Я подивляю їхню стійкість і їхню мужність, що вони далі після бою мусять знову вертатися в пекло тої війни і далі звільняти наші українські села і міста. Це вимагає і морального духу високого, і сили волі, і так далі. Тому, кажу, бо ціна дуже велика. Ми велику ціну платимо за нашу свободу, та це ціна людських життів, яке є безцінне. Тому що Бог нам так само казав у Божому Слові, каже, що от військові вони є приклад того, що вони проявляють свою любов тим, що віддають своє життя за інших. Можливо, навіть не знаючи десь цієї Божої заповіді, яка є написана у Євангелії від Івана у 15 главі. Тому оце важливо. А як вам, як священнослужителю, от тут, знаєте, де ось та межа, оскільки згідно Святого Письма також є гріхом вбивати людину, але окупант це прийшов на нашу територію? Це зовсім інше. Так, Бог нам дав чітку заповідь, це є п'ята заповідь, яка нам каже не вбий, тобто не посягни. Але є різниця, є вбивство в мирному житті, коли там ти це звершуєш, і коли є війна. На рахунок вбивства на війні це... Ну, Бог це не заохочує, але ви правильно сказали, що війна все десь перекреслює у плані того, що вони вороги, а ми є захисниками. І якщо вже стається таке, що хтось гине з ворогів, ну, вибачте, це ми мусимо захищати, не ми прийшли, і це є наш обов'язок захищати. І якщо, ну, стається вбивство, ну, воно стається, Бог на це дивиться зовсім по-іншому, як, до прикладу, якщо це стається в мирному житті, розумієте? Тому це морально оцінювати, це є важко, це, але насправді, ну, я би не казав, що це не є гріх. Ні, це... Бог каже, Бог не заохочує до цього, але Бог каже, що все нормально, тобто не переживай. Це ворог, і він прийшов на нашу землю. Якби ми були окупантами і прийшли на їхню землю, то, звичайно, що ми би були вбивцями, насильниками і так далі. Але це можна застосувати до росіян, тому що вони на нашій землі роблять ці злочини. І тому, знищуючи їх, ну... На нас десь менша провина, певно, як. А може й нема провини. Я не можу, кажу, морально оцінювати це, бо це є важко зробити з моральної точки зору. Тому, кажу, військові роблять свою роботу і на їм Бог у тому допомагає, так скажу. Окрім того, що на війні дуже багато є трагічних, болісних моментів, це і втрати, і пов'язані з військовими, і з цивільним населенням, і з природою, оскільки кожне живе створіння страждає дійсно. Але разом з тим, чи є місце на війні і чомусь світлому, доброму, знаєте, щоб душа раділа? Ну, звичайно, що є. Це навіть святкування Пасхи разом з військовими, коли вони в кошиках, у шоломах
приносять паски, ти їх освячуєш, коли ти бачиш, кажу по соцмережах, як Бог захороняє їх на війні від того, що і багато мені військові це казали, що думали, що вони вже все не повернуться, і так Бог давав, що вони верталися з такого, як кажуть, що там ти розумом розумієш, що вже все, вже прощаєшся з усіма, і Бог так давав, що вони виходили з того. Багато прикладів кажу, що останнє, що мене здивувало, ну, було таке, що військовий сфотографував, але військового, в нього порвана була вервиця, а там снаряд попав, осколок снаряда такої величини, великий. І, а тут в районі шиї ж дуже багато кровоносних судин, артерій, капілярів, вен. І Бог так дав, що він живий-здоровий лишився. Та вервичка порвалася, але, ну, як кажуть, її чи можна заклеїти, чи як там, але, ну, це Божа сила так зробила. Це справді. Я радий, що можу, кажу, їм послужити чимось, як священник, або просто як людина, там, помогти їм, поспілкуватися з ними. Це приносить радість тобі, що і ти віриш, що все буде добре. Отже, Андрію, що плануєте після перемоги? Будете залишатися в лавах Збройних сил України? Надіюся, що так, бо надіюся залишитися так і далі продовжувати працю військового капелана, вже працюючи у спокійній обстановці, в пункті постійної дислокації наших військових, і з ними там разом брати участь у їхньому житті, разом там молитися, разом там збиратися і виховувати українського воїна, намагатися виховуватися, ну, виховувати у них ті риси християнські десь, можливо, і так далі. Тобто це все праця. Ну, певно, що праці буде багато, бо це буде, і, можливо, праця і з сім'ями військовослужбовців, які загинули. Так само треба працювати з ними, ті, які повернулися, тому що це перемога, так, але ми мусимо думати глобально наперед, що викликів у нас буде дуже багато після війни. Дуже багато викликів буде, і тому, як священник, ти маєш бути до цього готовим і зробити все для того, щоб військового вивести десь із того стану, в якому він перебуває. Але все буде добре, тому що з нами Бог і Україна. Так. Отче Андрію, дуже дякую вам за розмову. Взаємно. І вам спасибі.